Кримінальне Закарпаття. Напередодні правоохоронці затримали ймовірних причетних до нещодавної стрілянини у Мукачеві. Нині вони на лаві підсудних, однак усе заперечують. Докладніше далі. Зброя! Оглянути на зброю! Це кадри спецоперації правоохоронців на Закарпатті, яку провели напередодні. Спецпризначенці зупинили для перевірки дві автівки. Надійшла інформація, що там могли бути люди, причетні до нещодавньої стрілянини в Мукачеві, під час якої двоє чоловіків отримали поранення. Оперативники зазначають, водії обох автівок намагалися втекти і чинили опір, проте їх усе-таки спинили. Загалом у машинах їхали семеро чоловіків. Під час обшуку в одному з автомобілів знайшли багато зброї. Водіїв затримали. І вже сьогодні їм обирали запобіжний захід. Необхідно підкреслити, що злочин, передбачений статтею 348 Кримінального кодексу України, є насильницьким, умисним, особливо тяжким, кваліфікованим злочином, санкція якого передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк від 9 до 15 років або довічне позбавлення волі. Прокурор просить тримати підозрюваних під вартою, адже один із затриманих уже притягувався до кримінальної відповідальності та переховувався від слідства. Я хотів би, щоб суд обрав відносно нього запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, виключно з того, щоб запобігти скоєнню зазначеної особи інших злочинів, а також щоб з метою не переховування від досудового розслідування. Адвокат підозрюваного цю інформацію заперечує і запевняє, його підзахисний не чинив опору поліцейським. Йому немає нічого переховуватися. Дані кваліфікації підозрюваного, не то, що я не обґрунтовую, їх фактично немає. Виклад обставин справи, який викладений по підозрі, він не то, що не стосується мого підзахисного. Він не стосується нікого. Такої ж позиції дотримуються і підозрювані. Мовляв, на вимогу поліцейських зупинилися, а ті витягли їх з автівок і повалили на землю. Зброя ж у машині, мисливський карабін і травматичний пістолет офіційно зареєстрована. Заперечують і свою причетність до перестрілки в Мукачеві. Просто положили на землю, нічого не об'ясняючи. Ми в курсі з інтернету, щоб в Мукачеві була якась... Обох затриманих суд вирішив тримати під вартою з правом внесення застави у розмірі 315 тисяч гривень. А в Мукачеві у зв'язку з останніми подіями запровадили посилене патрулювання міста. Олег Єрмаков, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Подробиці телеканал Інтер, Закарпатська область.